Вітаю, в ефірі тема дня. Сьогодні ми будемо говорити про юридичні питання. У нас в гостях Олена Сукманова, заступник міністра юстиції з питань державної реєстрації. Вітаю Вітаю вас. Ну, Давайте почнемо з приємного: з народження дітей. Нещодавно в Черкасах ви вручили 250, 250 тисячне. Саме так. <свідомлення> так, а, свідоцтво про народження. Що це за послуга така нова? Ну, давайте згадаємо, коли не було такої послуги, мама, яка щойно народила малятку, повертається додому і потім починає вигадувати час, а коли ж звернутися до органів рацу, а коли як документи отримати, а які довідки да. І всі мами, хто вже народив дітей, я думаю, що мене зрозуміють, бо часу на це нема, і взагалі мама думає не про це. Саме тому Міністерство юстиції намагається завжди не просто вигадувати послуги нові, а саме такі послуги, які будуть найближчими до людей. Сьогодні представник раци заходить до медичного закладу. Власноруч отримує медичні документи, виготовляє свідоцтво про народження дитини і знову таки повертається до медичного закладу і урочисто вручає свідоцтво про народження дитини для матері, і це абсолютно зручна послуга. Я думаю, що ну ця цифра 250 тисяч. Вона говорить сама, сама за себе, да і я можу сказати, що сьогодні по Україні 471 медичний заклад надає такі послуги. Ну, знаєте, ви сказали, що щоб послуги були зручними. Я впевнена, як мама двох дітей, що це мабуть зручні послуги. І тепер давайте перейдемо до одруження. Зазвичай навпаки, але зараз ми перейдемо від народження до одруження. Е, є така послуга: шлюб за добу. Що це за послуга, і чи справді вона потрібна українцям? Давайте говорити, чи потрібно чи ні обирати українцям, тому що ми і сьогодні залишили право одружитися в звичайному режимі, тобто подати заяви до органів Расу за 30 календарних днів і потім розписатися. І ми просто надали іншу опцію, якщо хочете скористатися шлюбом за добу, ви можете ним скористатися. І ми для себе умовно поділили на ну, молоді пари, які користуються. В рамках кохання романтизму і бажання отримати одруження як Лас-Вегасі дуже Такий швидко, собі віга, хотіла сказати. Так. А інша категорія це люди, які користуються, тому що для них це просто абсолютно практично зручна послуга. Ну я можу навести приклади, коли люди проживають в так званій ДНР ЛНР тимчасово окупованих територіях. Але між тим вони поважають українські закони, звичайно, хочуть мати нормальні українські документи, в тому числі і про одруження, і про народження дитини, і про смерть і так далі. Вони перетинають кордон, і за добу вони одружуються і повертаються додому. Така сама ситуація є і із західними областями. Там люди багато хто працює за кордоном, і для них немає такого часу, чим іноді немає можливості взяти відпустку на 30 днів поїхати в Україну, одружитися і повернутися. То вони перетинають кордон, оформлюють свої відносини і повертаються до роботи вже разом з дружиною чи чоловіком. Тобто така послуга не для широких верств населення, але вона все ж таки користується попитом. правильно? вона може бути використана всіма верстами населення. Це а, дійсно право е, вибору людини, чи хоче вона скористатися цією послугою, чи не хоче. І я можу сказати, що у нас по всій країні саме комунальні підприємства, які акредитовані міністерством юстиції, Міністерство, дають таку послуги. І вони абсолютно креативно до цього підходять. А вони шлюб за добу. Така послуга надається в абсолютно непередбачуваних ситуаціях. Хтось одружує в історичному замку, а хтось десь на, на, на перетинах села. І нещодавно ми навіть одружували пару в аеропорту Бориспіль. Дуже мило все це, і от зараз, мабуть, від приємного до неприємного хочеться перейти. Це аліменти наприкінці минулого року. Був мін'юстом прийнятий новий закон про те, що е, ті, хто не сплачують аліменти, будуть каратися більш суворо. От давайте про це більш детально. Так, абсолютно актуальна на жаль, послуга. Чому ми кажемо, що вона актуальна, і чому саме міністерство юстиції виступило ініціатором прийняття такого закону? У нас в Україні сьогодні існує 600 тисяч виконавчих проваджень по примусовому стягненню аліментів. 600 тисяч. Це значить, що 600 тисяч дітей і батьків, які не піклуються за своїх дітей. І між тим ми бачимо час від часу ситуацію, коли, не дивлячись на те, що батько чи може й мати, офіційно не працює чи офіційно отримує мінімальну заробітну платню. Їздить на другому коштовному автомобілі, відпочиває за кордоном, їздить на полюванні і так далі. І так далі. Скажіть, будь ласка, чому дитина має стати заручником такої ситуації? Ті інструменти юридичні, які дозволяються сьогодні законодавством, дозволялися. Державному виконавцю не дають права якось примусово змушувати такі горе батьків сплачувати аліменти. Саме тому в цьому законі ми сказали, що якщо є борг понад 6 місяців, ти не маєш права перетинати кордон. Ти не маєш права керувати транспортним засобом. Ну, звичайно, є виключення, якщо це джерело твоєго доходу, тобто, якщо ти водій, да, ми не будемо застосовувати такі інструменти, якщо ти інвалід і так далі. А і якщо ти маєш заборгованість понад 6 місяців, ти не маєш права користуватися зброєю, ходити на полювання. І ще ми відкрили публічний реєстр. Боржників аліментів, які мають заборгованість понад три місяці, це такі, ну знаєте, для багатьох став репутаційний ризик і стимул. Я думаю, що якщо психологічно адекватна людина вона б не схотіла б було б соромно. Я не кажу про публічних осіб, а навіть звичайна людина, яку оточують друзі, колеги. Родичі і будуть говорити про те, що він є злісним неплатником платником ну я думаю, принаймні неприємно. Ви знаєте, от в Україні, на жаль, є така проблема, що є закон, є інструменти, але нічого не працює. Особливо ця проблема на місцях. Чи буде цей закон працювати в нашому регіоні і в інших? Я думаю, що він вже працює. Я бачила статистику в. Погашень по заборгованості по аліментам одразу після відкриття реєстру в перші декілька діб ми отримали погашення, і навіть одне погашення було більше трьох мільйонів гривень. А для того, щоб перевірити і забезпечити, що цей закон працює, ми по всім регіонам створили так звані мобільні групи, до яких ходять і представники виконавчої служби. І представники територіальних органів юстиції для того, щоб по-перше, вони консультували виконавцям, яким чином методично э, застосовувати цей закон. По-друге, щоб люди мали можливість звернутися зі скаргою чи запитанням до такої мобільної групи. І по-третє, надавати допомогу навіть і тим самим органам поліції да, чи прикордонної служби. Що робити з інформацією, яку вони отримують через виконавчу службу, як користуватися нею і так далі? Тобто механізм він вже працює, наскільки вже я працює. вас розумію? Можливо, є вже якась статистика. Ну, у нас поки що немає. Я думаю, що на 1 березня ми підсумуємо статистику погашень і порівняємо її, наприклад, з минулим. Тим самим місяцем минулого року, поки що тільки з 6 лютого запрацював цей закон два тижні. Я думаю, ми побачимо, але знов таки по, по фінансовому потокам погашення, ми точно знаємо, що він працює вже. Чи треба матерям, які не отримують аліменти? Ну або батькам кудись звертатися. Якщо не отримують аліменти, по перше треба мати перше рішення суду, яке встановлює аліменти і встановлює місце. З якою з, з ким із батьків проживає дитина, по-друге, звернутися до виконавчої служби, відкрити виконавче провадження, і якщо є заборгованість по аліментам, 3 чи 6 місяців, отримати довідку від державного виконавця, що така заборгованість є. І, до речі, мати в такому разі може скористатися такою можливістю, якщо вона хоче вивести дитину за кордон на відпочинок, вона має право не отримувати дозвіл. Батька, який просто шантажує тим, що він не дасть дозвіл. чи чи може навпаки мати батько, має значення. Якщо в неї є заборгованість, рішення суду відкрите виконавче провадження і довідка про існування боргу, вона має право самостійно прийняти рішення і вивести дитину на закордон, на відпочинок, лікування, навчання і так далі. Дякую, що прийшли, розповіли. От знаєте, хочеться вірити все ж таки у те, що шлюбів буде більше, народження дітей буде більше, а розлучень, а розлучень, менше. розлучень так менше і всі платитимуть аліменти. Ну в разі чого. Дякую вам. Дякую. Я нагадаю. Сьогодні ми обговорювали юридичні питання. У нас в гостях була Олена Сокманова, заступник міністра юстиції.